Вітаю, друзі! З вами Георгій Тихий, власний кореспондент «Укрінформу» у Нью-Йорку, і це черговий блог «Глибоке занепокоєння». Deeply concerned. Цього тижня занепокоєння дуже глибоке, приблизно таке, як Empire State Building або обидва океани між Китаєм та США. We're concerned that the Chinese debt diplomacy not succeed in the Ukraine. Громадська думка в Україні в геополітичному вимірі майже цілковито сфокусована на Росії. Що не дивно, вона окуповує частину України і вже понад 5 років веде проти нашої держави агресивну війну. При цьому Кремль виправдовує свої дії протистоянням зі США. Мовляв, світ має бути багатополярним, і саме Росія має кинути виклик американській гегемонії, як в старі добрі радянські часи. Нині ж світ, якщо не багатополярний, то точно набагато більш поляризований. Можна навіть сказати, що розгортається нова холодна війна. Дві потужні сили ведуть напружену боротьбу за вплив, ставки у які зростають щомісяця. З двох конкуруючих у 21-му сторіччі наддержав жодна не називається Росією. Це Сполучені Штати Америки і Китайська Народна Республіка. У цій схемі Росія – це просто якесь непорозуміння. Англійською таких називають «spoiler state», тобто держава-шкідник, яка всюди намагається встромити свого носа і прагне створювати проблеми, щоб їх потім спільно вирішувати. Україні саме час серйозно замислитися над власним місцем у цій новій реальності. Ми звикли розбудовувати дружні стосунки зі всіма країнами, які не приходять до нас з мечем. Саме тому Україна послідовно розвиває стратегічне партнерство зі США, але також послідовно нарощує економічну співпрацю з Китаєм. Проте впроваджувати таку політику багатовекторності, схоже, дедалі буде все складніше. Стосунки між Пекіном і Вашингтоном продовжують загострюватися. Лише цього тижня Вашингтон ввів нові тарифи на китайські товари. Раніше американці звинувачували Китай у маніпуляції національною валютою. Торгівельна війна продовжує набирати обертів. Додайте до цього проблеми з судноплавством у Південно-Китайському морі і протести у Гонконгу, які Китай вважає так званою кольоровою революцією. З огляду на все вище сказане, погляньте знову на історію з візитом до Києва радника президента США з національної безпеки Джона Болтона. Вашингтон категорично проти присутності Китаю в українських стратегічних підприємствах, оскільки це посилить військову міць КНР. Офіційний Пекін усі закиди Вашингтона відкидає. Жодних технологій не краде, а з Україною співпрацює на взаємовигідних умовах. Чи скоротить Сполучені Штати безпекову допомогу Україні? Американське видання припускає, Дональд Трамп вже доручив Національному агентству безпеки з'ясувати, чи використовує ці гроші в американських інтересах. Чи вдасться Україні і надалі підтримувати статус-кво з обидвома наддержавами? Об'єктивні обставини підштовхують нашу країну до стратегічного вибору з-поміж них. Щонайменше з певних чутливих тем національної безпеки. Висновок лише один. У такому світі Україна просто змушена сповідувати прагматизм, заснований на власних національних інтересах. З вами був Георгій Тихий, власний кореспондент «Укрінформу» у Нью-Йорку. Дякую за ваш час, читайте новини на «Укрінформі» і підписуйтесь на наш YouTube-канал. До наступної зустрічі і наступного глибокого занепокоєння.